Знищено 12 повітряних цілей, 3 крилаті ракети «Калібр» та 9 іранських ударних дронів. У ніч на 14 червня російські окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного та морського базування, а також ударними дронами «Камікадзе». З акваторії Чорного моря противник завдав удару 4 крилатими ракетами «Калібр» у напрямку Одещини. 3 ракети вдалося збити, 1 влучила в цивільний об'єкт. Зі східного узбережжя Азовського моря російські загарбники атакували 10 іранськими дронами «Шахет». 9 з них збили наші захисники. А з Ростовської області окупанти завдали удару 6 крилатими ракетами по Донеччині. Наслідки наразі уточнюються. Щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 14 червня, маємо такі дані. Українські воїни ліквідували 217 330 окупантів. Російська армія втратила 3943 танки і 7653 бойові броньовані машини. Знищено 3783 артилерійські системи загарбників та 603 реактивні системи залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 300 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6482 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3324 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1196 крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 516 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.